Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні, 11 і 13 грудня, буде частково перекритий рух транспорту через Гаївський міст. Про це розповів начальник відділу технічного нагляду міськради Олег Вітик. За його словами, міст ремонтуватимуть вранці з 7:40 до 9:10. Цей графік погодили з Укрзалізницею та патрульною поліцією. На даний час, наскільки я знаю, є готових 6 балок, які треба змонтувати. І головна проблема, що попід низом проходить колія, і ми мусимо дотримуватися правил виконання робіт, які згідно державних будівельних норм залізна дорога має свої. І можемо проводити роботи тільки тоді, коли не проходить ніякий транспорт залізнодорожний. Оці так звані вікна, які нам даються, згідно от їхнього розкладу. Оце маємо 3 дня, 7:40, 9:10. Це по 2 години. Але ще я хочу попередити, що це не буде постійно перекрито. В екрани заїжджають, балку поставили, від'їхає, її монтують. Та що це буде часткове перекриття. За словами Олега Вітика, вартість однієї балки та її встановлення – 250 тисяч гривень. Цього року на Гаївському мосту мають встановити 8 балок. Об'їжджати його можна буде через вулицю Гайову. Цей міст – частина траси міжнародного значення М-19 – Доманове, Коваль, Чернівці, Тереблече. Ремонтувати його почали в травні цього року. Цей проєкт коштує понад 205 мільйонів гривень. Про це розповів начальник відділу технічного нагляду міськради Олег Вітик. У Тернополі ветерани російсько-української війни облаштують приміщення для Дому ветерана. Його мають відкрити на проспекті Злуки. Там проводитимуть лекції та тренінги, діятиме тренажерний зал. З ветеранами працюватиме психолог, повідомив співорганізатор проєкту Сергій Коновал. Сьогодні 30 студентів професійно-технічного училища розпочнуть ремонтні роботи, щоб допомогти ветеранам російсько-української війни. Дуже багато треба чого зробити. Зараз вони проводять демонтажні роботи, починають штукатурити стіни. Через те, що в нас проводиться капітальний ремонт повністю, ми всю знімаємо оббивку, знімаємо стару штукатурку, кидаємо нову проводку. Це цілий комплекс буде. У нас там є лекторії, де будуть проводитися тренінги, семінари, навчання, де буде працювати психолог з людьми, з хлопцями, їхніми сім'ями. Буде маленький спортзал, де можна тренуватися, можна проходити якусь певну реабілітацію. Також у нас там буде знаходитися ортехніка, відповідно, я займаюся відеомонтажом, у нас є айтішники. Ми будемо проводити також вже практичні заняття, де хлопці, які приходять після війни, вони зможуть здобути якісь нові знання, нові навики. Також у нас буде там житлова кімната, хто буде проїздом в Тернополі і буде мати де ночувати, йому не обов'язково йти в готель чи в хостел, а зможе звернутися до нас і абсолютно безкоштовно переночувати. Розпочали ремонтні роботи 21 вересня. На ремонт приміщення потрібно 700 тисяч гривень. У Тернопільській області зареєстровано понад 5 тисяч ветеранів російсько-української війни. Про це розповів керівник обласної спілки ветеранів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил Назар Сарабун. Сьогодні о 10-й годині для 100 учнів 10-11 класів з-під Волочиської, Скалецької, Скориківської громад військовослужбовці проведуть екскурсію Тернопільською окремою артилерійською бригадою. Учнів ознайомлять з історією військової частини, покажуть фільми про артилерійську бригаду, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Учні довідаються історію військової частини, побачать техніку, озброєння артилеристів, переглянуть фільм про бригаду, відвідують єдину студію бойової слави в Збройних силах України. Організували таку поїздку відділи освіти Підволочиської, Скалицької, Скориківської громад на клопотання громадської організації учасники АТО на Збруччя у взаємодії з Підволочиським районним міським комісаріатом з метою військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Сподіваємося, що учням буде цікаво у військовій частині, адже кому, як не їм, в майбутньому доведеться, можливо, обирати і спеціальність саме військовослужбовця. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року в місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували в 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Тернопільські правоохоронці вирушили у службове відрядження на схід України. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, це поліцейські з різних підрозділів. В зоні проведення операції об'єднаних сил вони підтримуватимуть безпеку на місці дислокації і на блокпостах. У відрядження поліцейських проводжали колеги, рідні та друзі. І разом зі священниками помолилися за здоров'я бійців та безпечне повернення додому. Вперше на схід вирушив патрульний поліцейський Юрій Залеський.
Настрій позитивний, налаштований на виконання своїх безпосередніх функціональних обов'язків. До того, як будемо висуватися, проводилося з нами навчання з приводу дотримання заходів безпеки з поводженням з вогнепальною зброєю, несення служби в цілому, ну і налаштовування на гідне несення служби. В зоні проведення операції об'єднаних сил тернопільські правоохоронці пробудуть 2 місяці, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.